концептом. Я, коли ми задумали цей концепт, я так не знав, як назвати його. Чи естрадний, чи джазовий, чи класичний, тому що то не буде ні естрада, ні джаз, ні класика. І разом з тим той буде. Разом все і джаз, і естрада, і класика. Але як це назвати, я не знав. Тому що ці двоє, які його звучать, вони, власне, якось поєднуються в ці три елементи. Безперечно, це його зважальна музика, але разом з тим, в якійсь мірі вона є серйозна, часом вона є смішна, часом, я надіюся, що затепна. Ну, але вже судити вам, як воно це буде. Перший твір, який називається також трошки так потенційно, називається «Три екстравагантні танці». Ці, сама назва говорить це, що вони, так сказати, дещо незвичні за своїм задумом. Перший танець називається «Вихід», це ніби балетна сцена, «Вихід» і щось іспанське, щось іспанське. Друга танець – ніби американський блюз. І третій танець називається «Кан-кан», ніби зі старої правопорної латинки. Отже ж, я так заповів ці твори. Thank you.
бачимо, що режисери творюють з класикою. Вони роблять собі там що хочуть, перемішують з іншої року, взагалі трактовка є дуже різноманітна. Однак чомусь класична музика залишається в нас недоторканою, як вже написали класики, так ми їх все виконуємо. І в мене така виникла ідея не то, щоб поправити класиків, але щоб якось зробити їх, ну так якби вони написали це в наш час або щось таке. Така була досить дивна в мене ідея. Думали вже їх починати, дійсно починати з правдивих класиків. Отже ж ви зараз почуєте першу частину місячної сонати Бетховена, мої певні транскрипти. Thank you.
аспектом, до того вас та пасіона. Друга thank you.
Дякую. Ну, свинка. Молоді руки. Жанночка, скоро руки бачила. Гарна. Це рідна сестра моєї мами. Лариса. Коротко говорячи, тьотка. Я переживаю нас, що мені прийшли так гарно. Все больні, все больні. Я їхала в другому місці, де ви мене зберегли. Вихувала в нашій біотвіні, в нашому музичному існуванні ось такого красавця. Просто приємно згадка про молоді роки для мене. Пальці подати. Ласенька пішли. Звільнимо для публіки ще місце.